Значно серйознішу крадіжку скоїла 16-річна студентка Анна з села Шпанів Рівненського району. Дівчина проходила виробничу практику у приватного підприємця в Рівному, коли побачила в його сейфі кругленьку суму грошей. Анна мала доступ до ключів, тож в її голові відразу визрів злочинний план. З сейфу свого шефа вона поцупила 50 тисяч гривень. 26 вересня чергова частина йшов до підприємства міста Рівно про те, що з його офісу було викрадено гроші в сумі 50 тисяч гривень. Прийнятими мірами розшуку було встановлено, що даний злочин чинила неповнолітня особа, яка є жителькою Рівненського району села Шпанів. Дану особу було затримано, при ній було виявлено близько 21 тисячі гривень, а також речі, які вона придбала за дані викрадені гроші. На даний час проводиться дослідча перевірка.